Голова обласної єврейської громади Михайло Гольденберг показує пам'ятки в облаштованому власноруч музеї. Каже, сюди їх зносили люди, які, зокрема, пережили концтабори. Розповідає про злочини нацистів, які в часи Другої світової окупували Миколаївщину. Від усіх виділяється саме Богданівка. Саме Богданівка, в якій було вбито в кінці 41-го та початку 42-го року 54 600 євреїв. І це тільки та кількість, яка зафіксована документально. Так, і Криве озеро – це ті місця, де були, куди були зігнані євреї не стільки Миколаївської області, скільки Одеської, самої Одеси та з Румунії. Каже, прояви антисемітизму торкнулись і його сім'ї. Знає про це з розповідей батька та дядька, які воювали у складі Червоної армії. Коли вони повернулись, вони поїхали подивитись, як їхні батьки. І коли вони приїхали, то сусіди сказали, що їх вбили. Їх вбили, причому що особливо горісно, що вбили їх інші сусіди. Каже, день боротьби з фашизмом, расизмом і антисемітизмом – особлива дата, про яку не повинна забувати влада, оскільки такі прояви є і в наш час. Наводить приклад війни терористичного групування «Хамас» з Ізраїлем. Їхня позиція – знищити Ізраїль. Зараз не є протистояння двох народів. Це протистояння Ізраїлю, країни, військові терористичні організації. 9 листопада обрано як Міжнародний день боротьби з фашизмом, расизмом та антисемітизмом не випадково, каже історик Ігор Ніколаєв. Дата пов'язана з повномасштабними єврейськими погромами в Німеччині, так звана «Кришталева ніч», яка відбулася з 9 на 10 листопада 1938 року. Було знищено, спалено сотні синагог, були спалені єврейські магазини у дуже великій кількості. Потім 30 тисяч євреїв було відправлено до трьох концентраційних таборів. Історик каже, утискали права євреїв і в інші часи в різних країнах. Наприклад, Іспанія, да, закінчення реконкісти, 1492 рік, Ізабела Кастільська, Фердінанд Арагонський. Після закінчення реконкісти євреї були депортовані, виселені з Піренейського півострову. Говорить, під час Другої світової до моменту німецької окупації в Миколаєві єврейська громада складала 15% від населення міста. Якщо брати Миколаїв, то безпосередньо перед 22 червня 41-го року в місті мешкало близько 25 тисяч громадян єврейського походження, а вже на початку жовтня 1941 року було знищено 22,5 тисячі, знову ж таки, громадян, переважно єврейського походження. Тоді від проявів расизму страждали інші народи. Якщо брати у відсотковому плані, то циган було навіть знищено більше, ніж євреїв. У відсотковому плані я маю на увазі. Потім радянських військовополонених у таборах було знищено 2,5 мільйони. Це теж дуже велика цифра, і крім того, знищено якраз за етнічною, за расовою ознакою. Тому що, наприклад, перебування військовополонених країн-союзників, да, Англії, Сполучених Штатів Америки, воно значно відрізнялося. Станом на 9 листопада єврейська громада на Миколаївщині налічує орієнтовно 3 тисячі людей, каже Михайло Гольденберг. У звіті правозахисної організації Freedom House йдеться, що в 2022 році в Україні не зафіксували випадків фізичного насильства на ґрунті антисемітизму. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв.